Вітаю вас, друзі! Вітаю вас із головним нашим святом, із Днем Незалежності України. Україна є, була та буде. І ми обов'язково переможемо. Днями у одному зі своїх випусків я вже вам показував, як зараз у російських пропагандистів прогресує параноя після наче як ліквідації доньки Дугіна. А як поняти, подозрительне ли це дійство, чи подозрительний ли це предмет? Цілком очікувано, що після загострення параної росіяни почали раптом усюди бачити українських шпигунів. Періодично знаходять якихось українських шпіонів у нас. Людей, які шпіонять в пользу України. Та тут трапилось дещо дуже смішне та показове. Російські пропагандисти нарешті знайшли тих самих українських агентів. І це виявилися вже відомі вам зрадники України. От ці всі колективні Кива, колективні Більченка. Потім або на виселицю, а може одразу на виселицю. Всі ці мантяни і Киви. Всі ті більченки. Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал. Нехай спільнота українського Ютубу стає іще сильнішою. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере більше переглядів. Отже, російський пропагандист, який працює у Соловйова, знайшов тих самих українських агентів. Почав він зі зрадниці України Більченко, яка зараз живе на Росії. Я хочу їй дать погризть какой-нибудь полено. Про Більченко я робив не один випуск. Вона працювала викладачем в університеті Драгоманова у Києві, але при цьому підтримувала Росію. І зрештою, коли її звільнили, вона туди втекла. І зараз, як бачите, підтримує війну проти України. Але у далекому минулому, у 2014 році, Більченко іще підтримувала Україну. І їй пропагандист це пригадав. А дальше вот эта национальная идея РФ, груз 200 себе и другим, кто следующий? Більченко колись підтримувала ліквідацію російських загарбників, а тепер, коли втекла на Росію, отримала стипендію від Владимира Путіна. Знаете, что вот, что она получила вот этот грант? І не просто отримала, а ще й почала принижувати російських же пропагандистів. Она написала такой текст, который называется «Вой на болотах». Это вот то, что делает команда Соловьева, это «Вой на болотах». У зрадниці України Євгенії Більченко є ще один друг – Захар Прилєпін, який воював проти України. Він став зараз за неї на Росії заступатися і теж виявився зрадником. А я розумію. Я тут в своє время показував, хто такой Прилєпін. І всі його фоточки – Серебренниковим, Муратовим, Биковим. Але це, друзі, ще далеко не все, тому що зрадник України Ілля Кива також виявився зрадником Росії. У нас є ось такий Кива, наприклад. Він тепер вже прямо на федеральних каналах. Вам вистачило сил переосознати все? Він теж розкаявся. Колишній народний депутат України Ілля Кива раніше, іще до того, як став депутатом, казав, що він особисто вбивав російських військовослужбовців. І потім його спокійно пустили на Росію і почали реально тягати на російське ж телебачення. Раніше він говорив, що він хоче вбивати, там позирував зі всякими автоматами. Я видел и убивал российских солдат. Потому что Илья Владимирович запомнился весьма серьезными заслугами на Украине. Вам хватило сил переосознать все? Нет, а да. Тепер Кива наче як розкаявся перед росіянами і навіть просить у них дати йому російське громадянство. Певно, щоб він нікуди не міг за кордон поїхати. Ну, окрім Північної Кореї, звісно. Возможность быть частью великой России, быть гражданином, клянусь верно. І на Росії той самий Ілля Кива, який казав, що він вбивав російських солдатів, зараз росіян на російському телебаченні повчає та каже їм, як треба будувати геополітику. Но мы должны знать, что к турку спиной поворачиваться нельзя.
Ну, реально, друзі, ніхто так не вміє принижувати росіян, як самі ж росіяни це роблять. Є такий же на мужчина Мантян. Ще одна зрадниця України, яка виявилася ще і зрадницею Росії в очах цього пропагандиста, це Тетяна Мантян, яку самі ж росіяни таскали навіть на засідання ООН напередодні повномасштабного вторгнення. Слышно? Слышно, да? Это как вещество и антивещество. Они взаимно аннігілюються. Мантян, а вже ж підтримує війну проти України, але одночасно вона примудряється іще й критикувати Росію, зокрема за те, що та хоче проводити псевдореферендуми на окупованих територіях. Тогда этот референдум вообще не нужен. Вот и все. Я изначально говорила, что ну зачем вы маетесь этой дурью? Вы или туда, или сюда. Проте Мантян це іще виявляється не найбільша зрадниця Росії. Головним зрадником, який усе ніяк не може визначитись, на який же стілець йому сісти, є той самий проросійський пропагандист Толя Шарій. Возьмем того же Шарія, который все со стула на стул перескакивает. І хоча Шарій усіляко виправдовує агресію Росії проти України та навіть звинувачує Україну у начебто ліквідації доньки Дугіна, вони все більше і більше розписуються в тому, що такі вони мають пряме відношення, непосередньо. Росіяни усе одно вважають зрадника Шарія, як неочікувано, зрадником. Що стосується Шарія, чому він біжав в Іспанію, в Росію? Это, я тоже такой вопрос хотел бы задать. Я отвечу на этот вопрос, потому что он договаривался с офисом президента и долгое время находился у них на зарплате. То он за, то он против, бедный заметался. Але у цьому немає нічого насправді дивного. Самі ж російські пропагандисти раніше вже казали, що Шарій не проросійський абсолютно. Він агент України. Украинские власти называют Шария проросійським блогером, но это не так. Шарій не проросійський. Дуже шкода, що наших секретних агентів оцей пропагандист узяв та викрив. Викрив навіть Поклонську. Візьмемо Поклонську, яка все куди тільки її не пристраювали. То сюди, то туди, то так, то сяк, і все, і в кінці концов так це розсосалось. Хоча я мушу визнати, Поклонській варто було бути більш обережною у своїх висловлюваннях, щоб не палити агентуру. Так ця буква «З» символізує трагедію і горе. Лож. Мерзость і гадость. Да що ж це таке-то? Да хватить уже. Мушу також визнати, що підозри цього пропагандиста цілком обґрунтовані. Зокрема, коли він каже про Більченко та їй подібних, то виявляється, що коли вони приїздять на окуповані території Донецької області, то раптом починаються чомусь обстріли по росіянах. Они рвутся на Донбас. А не случайно ли после визитов этих военкоров, там разных, независимых, прилетают уже по нашим объектам снаряды? Тому що треба працювати акуратніше. І з такими підходами у нас скоро вже взагалі жодної агентури не залишиться. Ви понимаете вообще, вот кто за ними стоит, что так не бывает? Хто їм платить? Зрештою, оцей російський пропагандист, який, я нагадаю, працює у Соловйова, дійшов до висновку, що Шарія, Киву, Більченко, Мантян та інших зрадників України, які зараз працюють на Росію, треба засудити, а краще повісити. Вони повинні бути осуждені по законам воєнного часу. І ще раз напоминаю, вони повинні сидіти в тюрмі, потім або на виселицю. А може сразу на виселицю? Я переконаний, що рано чи пізно і з ними саме це і станеться, тому що у зрадників завжди доля однакова. Вони або сідають до в'язниці, або чомусь раптово помирають, тому що росіянам зрадники не потрібні. Не потрібні ті, хто пішли на них працювати. Згадайте тільки того ж Медведчука. Він роками працював на Путіна, працював на російські інтереси, але коли він сів до в'язниці, то росіяни не захотіли навіть його забирати за обміном. Тож, зрадники України, чекайте, доля ваша вже вирішена, тому що русские своїх обов'язково кидають.